Четвер, 26 жовтня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Добрий вечір. І спочатку, коротко, основні теми випуску. Меморандум про співпрацю. Співробітники обласного центру зайнятості та правники вже розробили перші кроки нової спільної стратегії. Сьогодні лева частина людей, бажає отримати саме правову допомогу, яку надають саме фахівці цього центру. Щорічний міжнародний ярмарок «Пол Екосістем». Ексклюзивний відеорепортаж з Польщі від наших кореспондентів. Міжнародний екологічний ярмарок «Пол Екосістем» – це найсолідніший екологічний захід Європи. Сьогодні сюди з'їхалися представники з різних країн світу, щоб обмінятися досвідом у сфері захисту довкілля. 50 кущів троянди висадили в Миколаївському зоопарку юні натуралісти та громадські активісти. Дуже класно, тому що рози, вони себе, кожного року життя, вони себе ведуть немножко по-другому. Молоді, багатолітні, вони немножко всі різні. Реалізація нового спортивного проєкту у Миколаєві. Студентів запрошують зайнятися боксом. Говоря о спорті, нам дуже сильно не вистачає розвитку іменно студентського движення. І розпочнемо з подій на сході України. Обстановка тут і надалі залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. Противник продовжує обстрілювати наші позиції поодиноко, застосовуючи заборонене озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Так вночі неподалік Троїцького. Бойовики спочатку били по укріпленнях сил АТО з мінометів калібру 120 мм, а близько 23-ї години поблизу цього ж селища випустили 20 снарядів із реактивної системи залпового вогню. Крім того, ввечері окупанти вчергове, наражаючи на небезпеку цивільне населення, обстріляли зі 120-мм мінометів житловий сектор селища Водяне. На Донецькому напрямку під гранатометним вогнем проросійських найманців опинились українські позиції на підступах до Авдіївки та на шахті Бутівка. З цієї ж зброї бойовики обстріляли Кримське, що на Луганському напрямку. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. У відповідь українські бійці 9 разів застосовували зброю, примушуючи ворога дотримуватися режиму тиші. Унаслідок бойових дій отримав поранення один військовослужбовець сил АТО. Теоретичні знання на практиці застосовують курсанти-артилеристи. Відпрацьовують навички стрільби зі 120 та 82-мм мінометів. Подробиці у відеоматеріалі наших колег з військового телебачення. Курсанти-артилеристи Національної академії сухопутних військ навчаються застосовувати міномети. Після тривалих теоретичних занять вони перейшли до практичних стрільб зі 120 та 82-мм мінометів. Кожен з курсантів працює на всіх позиціях мінометного розрахунку. Вправа відповідно до курсу підготовки артилерії номер 1А – ураження нерухомих цілей стрільбою напівпрямим наведенням з закритої вогневої позиції. Зараз виконує завдання. Третій курсант в мене за результатами попередніх і цього вогневого завдання поки що незадовільних оцінок немає. Курсанти на протязі тижня теоретично пройшли підготовку до виконання цього завдання, мають знання і доволі успішно виконують завдання. Курсанти самостійно розраховують погодні умови, координати цілей та решту показників. Нам дають кілька цілей, ми з них обираємо саму найнебезпечнішу. За це нам вже йде оцінка. Якщо обрали неправильно, мінус бал, якщо правильно, плюс додатковий бал. Ось, наприклад, якщо у нас є танк і СПГ, ми обираємо СПГ, тому що танк ми не знищимо мінами. Якщо є кулемет і СПГ, також ми обираємо СПГ, тому що воно для нас більш небезпечніше. На цьому польовому виході ми ще будемо виконувати нічні стрільби. Вчора нам показували, як розраховувати дальність, там, які ставити установки для освітлювальної міни. Вчора було показове заняття. Ми ще маємо виконувати стрільбу в нічних умовах. Осінній польовий вихід для курсантів-артилеристів триватиме ще декілька тижнів. За цей час вони виконуватимуть вогневі завдання вдень та вночі на різних артилерійських системах. Антон Миронович, Владислав Назаркевич, Олександр Візгін. Військове телебачення. Безкоштовна юридична допомога для миколаївських безробітних. Обласний центр зайнятості офіційно проголосив співпрацю із місцевими спеціалістами із надання вторинної правової допомоги.
Представники регіонального центру надання безоплатної вторинної правової допомоги із серпня цього року неофіційно співпрацюють із Миколаївським обласним центром зайнятості. За цей час вони встигли реалізувати низку спільних проєктів та почали розробляти плани на майбутнє. Зараз ми хочемо спланувати нашу чітку роботу в новостворених територіальних громадах для того, щоб працювали мобільні центри з залученням фахівців, саме центрів зайнятості, з залученням фахівців регіонального центру правової допомоги. Зараз ми хочемо спланувати наші дії щодо визначення чіткого графіку роботи із залученням фахівців регіонального центру, саме до роботи семінарів, які відбуваються. Щоб офіційно проголосити та оформити взаємовигідну співпрацю, директори центрів підписали офіційний меморандум. Із цим документом партнерські відносини перейдуть на якісно новий рівень. Ця робота буде носити більш упорядочений характер. Ми отримуємо можливості в составе рабочей группы готовить какие-то вопросы, которые будут необходимо вынести на рассмотрение. Какие-то будем готовить методические рекомендации, будем готовить какие-то семинары. Ну, в общем, сделать все то, чтобы не мешать друг другу и максимально помогать клиентам. Співробітники обласного центру зайнятості запевняють, безробітні люди особливо потребують юридичного захисту. Правова обізнаність допоможе клієнтам у майбутньому налагодити справедливі відносини із роботодавцем. Сьогодні лева частина людей, мабуть, бажає отримати саме правову допомогу, яку надають саме фахівці цього центру. Тому ми визначились, що така співпраця буде корисною не тільки нам як партнерами, а саме головне – жителям Миколаївщини, тобто нашим клієнтам. Наразі співробітники центру зайнятості та правники вже розробили перші кроки нової спільної стратегії. У найближчих планах – створення роздаткових просвітницьких матеріалів для клієнтів та організація масштабної наради у листопаді цього року. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У польському місті Познань відбувся щорічний міжнародний ярмарок «Пол Екосістем». Чи брали участь у заході представники з України? І що потрібно для того, аби залучити міжнародні інвестиції для реалізації екологічних проєктів? Дивіться у сюжеті. Міжнародний екологічний ярмарок «Пол Екосістем» – це найсолідніший екологічний захід Європи. Сьогодні сюди з'їхалися представники з різних країн світу, щоб обмінятися досвідом у сфері захисту довкілля. Перші організатори заходу порушили питання про реконструкцію очисних споруд в Україні за європейські кошти, щоб стічні води з нашої країни менше забруднювали польські річки, які впадають у Балтійське море. Національний фонд охорони середовища Польщі у Варшаві зацікавлений фінансувати екологічні проекти лише в прикордонних областях України, зокрема, щоб зменшити забруднення басейну Західного Бугу, бо туди потрапляють неочищені стоки Львівщини. Водночас ми, обласний фонд, готові співпрацювати з усією Україною. Тому і реалізували цей пілотний просвітницький проект і запросили до участі у ярмарку журналістів з усіх областей вашої країни. Ярмарок «Пол Екосістем» у Польщі вперше організували 20 років тому, бо хотіли перейняти у західноєвропейських країн досвід у сфері захисту довкілля. А нині поляки пишаються тим, що самі вже мають чим поділитися. Гроші – важлива річ, але ще важливіше у вирішенні екологічних питань – змінити свідомість людей. Важливо, щоб людей дратувало, чому брудна вода, чому сміття під ногами. І щоб люди змушували чиновників ці питання вирішувати. Польська сторона може бути лише в ролі експерта – порадити, оцінити перелік робіт, послідовність їх виконання. Та ми не можемо змусити партнерів дотримуватися саме наших рекомендацій. Це право суспільства. На охорону довкілля в Польщі витрачають в переводі на гривні понад 120 мільярдів щороку. Це гроші з різних джерел. Та передусім це податки і штрафи, які платять ті, хто забруднює довкілля. Таку систему опіки над природою поляки сформували, коли пристосували своє законодавство до європейського. Вже було багато спроб адаптувати українське законодавство. Я особисто презентував у Верховній Раді закони і директиви ще до того, як президент України наклав на них вето в минулому році. Потім під тиском Євросоюзу Україна взяла інший курс. Сподіваємося, що ці вагомі частини законодавства буде затверджено, бо вони відіграють вирішальну роль у співфінансуванні для України важливих проєктів. Якщо їх запровадять, ви нарешті матимете доступ до чистої води і повітря.
У рамках ярмарку «Пол Екосістем» провели виставку, де було представлено найновіші технології в сфері захисту довкілля. Також відзначили підприємців та представників ЗМІ. Престижну нагороду вперше вручили і єдиному журналісту з України Петру Мідрігану. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський зоопарк поповнився живими квітами. Керівництво установи разом з учасниками клубу юних натуралістів висадили на території 5 десятків кущів троянди. Саджанці Миколаївському зоопарку подарував директор місцевого підприємства. Традиція висаджувати троянди існує вже 20 років. Загалом за цей час у зоопарку з'явилося понад 1000 кущів. Вони ж старіють, і, як ви знаєте, рози можуть превратитися в шиповник від часу. Вот, поэтому мы старые розы убираем, которые вот уже, ну, прожили свой срок, пересаживаем в другое место. И на это место, ну, сажаем новые красивые сорта роз. Очень классно, потому что розы, они себя каждого года жизни, они себя ведут немножко по-другому. Молодые, многолетние, они немножко все разные. До висадки троянд долучилися юні натуралісти. Діти беруть активну участь у житті зоопарку і вже неодноразово допомагали працівникам у благоустрої території. І збирали для животних каштани, жолуді. В тому году ми засобирали 100 кг каштанів і віддали парнокопитним. Костянтин Куденко у клубі юнатів 2 роки. Ділиться, дуже любить тварин. У майбутньому хлопець планує стати ветеринаром. Мені дуже подобається наблюдати за животним, помогать природе. Я хочу в дальнейшему с этим, ну, быть занятым. Окрім троянд, висадили 4 магнолії. Нові кущі милуватимуть око відвідувачів зоопарку своїм цвітом вже восени. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До 73-ї річниці з дня визволення України від нацистських загарбників студенти Миколаївського національного університету в імені Василя Сухомлинського організували святковий концерт. На захід запросили ветеранів, які раніше навчались або викладали у закладі. Святкування Дня визволення українських земель від нацистської окупації для студентів Національного університету імені Василя Сухомлинського вже давно стало традиційним. Цьогорічний концерт присвячено не лише подіям часів Другої світової війни. Організатори запевняють, в першу чергу це свято свободи, сили духу та братерства. Все це історія не тільки нашої держави, історія кожної сім'ї, в тому числі і сімей, в яких виховувались наші діти, наші студенти. І вони з гордістю і з повагою відносяться до своїх старших поколінь. Тому вони готувалися до цього свята. Це свято ми проводимо в такій дружній обстановці. І я думаю, що воно залишить якийсь слід в їхній пам'яті. На захід запросили ветеранів Другої світової війни, учасників бойових дій в Афганістані та бійців, що побували у зоні проведення АТО. Також серед гостей свята і колишні викладачі, які частину свого життя віддали університету. Серед них і 70-річна Поліна Водяна, яка майже 30 років пропрацювала на кафедрі української літератури. Все життя мені дуже-дуже пощастило. Я отримала професію, яку я любила. Дуже любила студентів, дуже приємно, що дуже велика кількість студентів, коли зустрічаються зі мною і якесь свято, і телефонують. Це моє життя, це моє було, вони мої як діти для мене були. Сценарій свята розробляли студенти. До концертної програми увійшли пісні та вірші про війну. Після цього із старанністю, із ентузіазмом, так як тема така заходу визволення України від німецького фашистських загарбників, яка не може залишити байдужим жодного з учасників цього дійства. Кожен вкладав часточку себе, своєї поваги до людей, які захищали нашу рідну землю в ті буремні часи і відстоювали честь нашої країни, гідність і мирне небо над нашими головами. Також на заході презентували книгу зі спогадами викладачів університету, які захищали батьківщину під час Другої світової війни. У створенні збірки брали участь студенти та викладачі навчального закладу. Ми хочемо зробити все, що можливо в наших зараз зусиллях, щоб у нас в країні вже в кінці кінців настав період миру, щоб можна було відновити наші кордони і щоб наші студенти відчували, що наша країна краща в Європі. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Співробітники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області навчали вихованців Степівського дитячого будинку-інтернату правилам безпечної поведінки з вогнем. А робили це у вигляді інформаційно-розважальної програми. Рятувальники на практиці пояснювали дітям, як поводити себе у надзвичайних ситуаціях. Головне – не панікувати. Звісно, люди знаходяться в своєобразній паніці, тому що будь-яка ситуація – це виброс адреналіну, це, понятно, починаються трястися руки, починається паніка у чоловіка. Саме перша ошибка, яку роблять зрослі, коли дзвонять на 101, вони починають зразу кричати бігом тут. Показали вихованцям інтернату і роботу вогнеборців на виїзді. Гасили умовне загоряння з допомогою пожежного рукава. А дітлахи мали змогу посидіти за кермом пожежного автомобіля. З дітками та персоналом було проведено лекцію та показові навчання. Дітям розповідали про одяг, про обов'язки та про екстрений визов рятувальників в разі небезпеки або пожежі. Відповідали діти і на запитання вікторини, а також отримали на згадку про зустріч сувеніри від рятувальників. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відсвяткували 175-річчя всесвітньо відомого художника-баталіста. Саме на його честь і назвали заклад культури. На заході побували і наші журналісти. Я не боявся шокувати зрителей кровавими сюжетами. Я вважав правильним показати горькую правду войны, отображая именно в батальном жанре, который был предназначен отображать только величественные победы. Силами співробітників музею та студентів одного з миколаївських вишів організували театралізовану розповідь про життя та діяльність митця. А розповідати є про що, адже за 62 роки життя Василь Верещагін відвідав всі материки, неодноразово переправлявся через океани, жив в різних країнах. Він дійсно чоловік міра, тому що він все время ратовал за мир. Он яркий был борец с войной. Недаром его и номинировали на первую в истории Нобелевскую премию мира в свое время. Мы открываем выставку довольно большую новых поступлений, которые никогда не показывались. Вот впервые будут показаны эти новые поступления. Для миколаївців така презентація – це можливість побачити постать Василя Верещагіна не лише як митця, а як людину та особистість. Мені кажется, что художественный музей имени Верещагіна, он действительно выполняет свою миссию, потому что он не только возрождает культуру, не только ее популяризирует среди молодежи, потому что это очень важно, чтобы мы помнили свою историю. Потому что ты существуешь, да, народ существует, пока он помнит свою историю. Урочистості завершили відкриттям виставки нових надходжень до фондів музею. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві незабаром розпочнеться реалізація нового спортивного проєкту. Студентів запрошують зайнятися боксом. Презентація студентської ліги боксу відбулася в обласній науковій бібліотеці. Створення студентської ліги боксу – це вимога часу, вважають організатори. Тим більше, що база для реалізації проєкту є. Запрошуються і юнаки, і дівчата. Це база ДЮСШ номер 6 школа бокса, ДЮСШ номер 2 школа бокса і плавбасейн, трудові резерви, там теж є секція бокса. Це первоначальне. Потім у нас в планах це захватити область. Це Вознесенський, Южноукраїнський, і по районам, де є спортзали, де зможуть либо передвигатися туди тренера, либо непосредственно проживаючі там тренера будуть працювати з молодіжю. Дитячий спорт фінансується за рахунок держави, а от молодь не завжди має можливість займатися професійним спортом безкоштовно. Тож звернулись за допомогою до місцевого бізнесу. Сьогодні пригласили бізнес, який і сьогодні, я думаю, це остання точка, підтримує він, тому що все залежить саме від цього фінансування. Спорт не дешевий і треба масу зусиль прикласти як фінансово, так і по роботі. Підприємці на презентацію прийшли. Попередні переговори вже відбулись. Бізнесмени зробили свої висновки. Говоря о спорті, нам дуже сильно не вистачає розвитку саме студентського движення. Тобто діти ходять в секцію, посещають, і коли діти підростають, їм не чим займатися. У мене є приклади із моєго дитинства, тобто мої сверстники закінчували школу і починали приналежати самі собі.
Поки тривають організаційні моменти, розпочато й попередній запис студентів. Можливість займатися боксом у професійних тренерів зацікавила молодь. І що буде проводитися набір окончательний, багато хто вже дзвонить, пише, вже чекають, вже, в принципі, очередь вже стоїть. Проект рассчитан на столько лет, сколько молодежь наша будет хотеть заниматься боксом, будет хотеть заниматься спортом. И я вам скажу так, что это не окончательный бокс, это не окончательный вид спорта, который будет в этой лиге. Проект нашел поддержку и у молодежного самоуправления. Во-первых, будет проведено по университетам города презентация данной лиги. То есть все желающие могут на это посмотреть, будут собраны студенты, которые, возможно, имеют желание, возможно, им просто интересно, что такое эта лига. И в дальнейшем, кто уже захочет, кто изъявит желание, будет участвовать. Планується не тільки тренування, а й змагання між командами вищих навчальних закладів. Запрошуватимуть професійних суддів. А фінал, за задумом організаторів, відбудеться на вулиці Соборній. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти на цей час. Завтра будуть інші новини. Мені залишається побажати вам усього найкращого і до побачення.